30 жовтня 980-та доба війни. Судитимуть чиновників Дніпровської міськради, які наживалися на закупах для ЗСУ. День жалоби у Кривому Розі, вибори у Болгарії і опалювальний сезон у Франції. Про це та інше розповім вам я, Павло Жвєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Розпочинаємо випуск із ситуації на Дніпропетровщині. Ніч в області без ворожих ударів. В регіоні оголошували повітряну тривогу, втім минулося. Оборонці неба збили над регіоном 7 шахедів. А вже вранці агресор вгатив дроном камікадзе по Нікополю. Пошкоджена АЗС. Люди цілі. Повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Сьогодні у Кривому Розі день жалоби. Напередодні ворожа атака на місто знову забрала життя. На зараз у лікарні перебувають 7 постраждалих, всі у стані середньої тяжкості. І як стало відомо, сьогодні у лікарні помер чоловік, який отримав поранення під час останнього ракетного удару по місту. Медики зробили максимум. Втім, травми виявилися занадто важкими. Таким чином, атака росіян забрала 2 життя. Пам'ятаємо про всіх жертв російського терору. Щирі співчуття тим, хто втратив близьких. Ворог знову обстріляв столицю. Внаслідок атаки дронами сталося загоряння на 2-му та 3-му поверхах 9-поверхівки. Під час гасіння пожежі евакуйовано 18 осіб, 30 виведено на свіже повітря. 1 людину врятовано, 9 осіб постраждали. Також пожежа виникла у 8-поверховій адміністративній будівлі. Пожежу ліквідовано. В ніч на середу ворог завдав удару ракетою невстановленого типу по приватному сектору на Сумщині. Також використав 62 ударних безпілотники типу «Шахет» та безпілотники невстановленого типу. Тактична авіація противника постійно завдає ударів керованими авіабомбами по прифронтовій території на Сумському, Харківському та Донецькому напрямках. Силами та засобами протиповітряної оборони України збито 33 ворожих безпілотники, 25 безпілотників локаційно втратили. Про втрати ворога далі. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 1560 чоловік особового складу ворога, 28 артилерійських систем та 29 бойових броньованих машин. Загальні ж втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають особового складу – понад 693 тисячі осіб, танків – 9137, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 17979, крилатих ракет – 2625. Як ми повідомляли, 25 жовтня російська армія здійснила ракетну атаку на одну з лікарень Дніпра. На щастя, медичні працівники та пацієнти залишилися живими. Нині ж лікарня поступово відновлюється після завданих ворожим ударом ушкоджень. Допомагає Дніпропетровська обласна військова адміністрація, громади Дніпропетровщини, розповідає журналіст Олексій Доніченко. Внаслідок російської атаки в лікарні пошкоджено близько 500 вікон. Пошкоджено реанімаційні відділення, приймальне відділення. Волонтерські групи, ремонтні бригади, усі необхідні служби працювали, аби лікарі якнайшвидше продовжили надавати медичну допомогу пацієнтам з багатьох областей України. Роботи по відновленню тривають і нині. Всі мобілізувались. Це прості люди, волонтери. Це люди, які тут поруч проживають, які почули, що в нас стало, допомагали нам все це зібрати. І ми вивезли 7 великих вантажівок із сміттям, зробили все можливе, щоб можна було працювати. Голова військової адміністрації Сергій Лисак вже провів 3 оперативні наради, виділяються гроші, будемо докуповувати всі будівельні матеріали, щоб відновити лікарню і приймати в повному обсязі. Головне щастя, що всі зостались живі. Це основне. Після ворожої атаки місцева влада Кам'янського, Павлограда і Кривого Рога розпочали роботу з приводу надання допомоги Дніпровській лікарні. Мені дуже приємно сказати всім нашим дніпровцям велике дякую за те, що щоб допомогти всім хворим, всім, хто потребує допомоги і привести до ладу лікарню. Я розумію, наскільки
жахливо це було бачити, але дніпровці, вони потужні, все зібрали. І до самого ранку вже був на вулиці майже порядок. Зоставалось таке, знаєте, сміття по нашим підрозділам, але ми з цим справляємося. Я зразу одержав кілька дзвінків, в першу чергу. Те, що тут був голова військової адміністрації, дав вказівки всім службам, це спонукало до роботи багато організацій, і ми почали відновлюватися. Але ще й подзвонив мер Павлограду, сказав, що він обов'язково допомагає і допоможе, збирає сесію і буде допомагати. Подзвонив міський голова Кривого Рогу, виконуючий обов'язки Юрій Григорович Вілков, сказав, що вони винесли питання допомоги на сесію, яку спеціально збирають, щоб допомогти лікарні Мечникова. Мер Кам'янського, він пообіцяв, що до кінця тижня обов'язково допомога прийде в лікарню Мечникова. І ми раді, що сьогодні ми не одні, ми всі разом вирішимо ці важкі питання, які стосуються відновлення лікарні. Ярослав – лікар. Під час російської атаки чоловік проводив операцію на кінцівці. Незважаючи на сильний вибух і пошкодження операційної, медичний персонал не покинув пацієнта. Ми надавали допомогу пацієнту. Це одночасно так трапилося, і після чого посипалися осколки по всій операційній. Звісно, ми не кинули пацієнта, надали допомогу йому, вийшли і потім вже зрозуміли і почали оговтуватися після того, що трапилося. Дуже страшно, ти не керуєш ситуацією, так можна сказати. Залишалися в свідомості і всі свої поранення я вже дивився вже потім, десь за годину, за дві, я потім вже побачив, що в мене є поранення там на спині, на стопі, на голові. Доби мені потрібно побути на лікарняному, трошки оготитися, і в принципі я готовий далі працювати, надавати допомогу. Лікарі оговтуються від ракетної атаки. Медики продовжують приймати та надавати допомогу всім, хто її потребує. Дніпропетровщина згуртувалась навколо допомоги і відновлення лікарні, щоб її працівники й надалі рятували життя людей. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський, новини Д1. Кримінальна хроніка. Чинні та колишні посадовці Дніпровської міськради придбали за завищеними цінами монокуляри нічного бачення, тепловізори, генератори та інше майно. Правоохоронці скерували обвинувальний акт відносно фігурантів до суду. За скоєне обвинуваченим загрожує до 12 років в'язниці. У квітні та серпні 24-го року підозру отримали директор департаменту міської ради, начальники двох управлінь та заступник начальника відділу. Як встановили оперативники управління стратегічних розслідувань в Дніпропетровській області Нацполіції, договори були укладені з низкою комерційних структур. Вони за бюджетні кошти закупили та поставили товари для потреб військових частин. Досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено. Обвинувальний акт скеровано до Бабушкінського районного суду міста. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до 3 років та з конфіскацією майна. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснювали детективи Бюро економічної безпеки за процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону. Молотком завдав тяжких тілесних ушкоджень. У Павлограді поліцейські затримали містянина. Під час спільного відпочинку між господарем та його гостем виник словесний конфлікт. Гість пішов додому та повернувся звідти з молотком. Чоловік тричі вдарив по голові потерпілого. Після цього підозрюваний пішов із домоволодіння. Правоохоронці затримали 40-річного нападника та вилучили знаряддя злочину. Слідчі повідомили затриманому про підозру. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. В Синельниківському районі сталася пожежа у житловому будинку. Горіли дах, стіни та майно всередині. Площа пожежі становила 50 квадратних метрів. Під час гасіння займання вогнеборці виявили тіло чоловіка. Пожежу вдалося ліквідувати.
В Кривому Розі на вулиці Пляжній сталася пожежа у п'ятиповерховому житловому будинку. У квартирі на останньому поверсі горіло домашнє майно. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій виявили тіло чоловіка в коридорі задимленого житла. Пожежу вдалося загасити. Волонтерський центр «Павутинка» розпочав свою роботу у Кам'янському вже на другий день війни. Волонтерський осередок за час роботи реалізував багато соціальних проєктів на підтримку військових, переселенців та соціально незахищених мешканців. Допомагає центру і міська влада. Керівниця центру «Павутинка» Людмила Устименко веде свою волонтерську діяльність ще з 2014 року. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення РФ в Україну, жінка була готова долучитися до Збройних сил України. Проте через стан здоров'я зрозуміла, що не зможе повноцінно виконувати військові завдання. Тоді син порадив зайнятися допомогою фронту. Так, 25 лютого 2024 року і народився центр «Павутинка». Наша команда зараз до 20 чоловік, працюють одні дівчата, і тепер працюють і вдень, і вночі. Мотивація така у всіх – іде війна. І тил повинен допомагати військовим, тому що без нас і їм там буде дуже важко. Майже півтори року є. Спочатку ми приходили як багатодітна родина за поміччю до Людмили Володимирівни. Потім пригласили сіточки прийти пробувати. Так і залишились. Вже кожен день я тут знаходжусь. Цілий день приходжу із дітьми тут, допомагаємо людям. Це зараз необхідно. Сітки у них як спички горять. Всі ми тут, сім'я. Окрім плетіння сіток, команда «Павутинки» шиє тактичні ноші для евакуації поранених та все, чого потребують захисники. А ще допомагають вимушеним переселенцям та соціально незахищеним особам. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов разом з громадськими активістами привезли майстриням спандбонд – легкий та сучасний матеріал, який полегшує їхню роботу та водночас робить маскувальні сітки якіснішими. Волонтери також передали гуманітарні набори продуктів і медикаментів. Місто забезпечило осередок приміщенням, подбає і про тепло взимку, аби волонтери могли працювати у комфортних умовах. Хочу подякувати вам за вашу роботу, що свій вільний час витрачаєте на допомогу нашим військовим, на допомогу вимушеним переселенцям. Вже третій рік у нас триває повномасштабне вторгнення. І дякую, я багато життів ви зберегли наших військових і цивільним громадянам допомагаєте. Справжні патріоти міста і країни. Дуже дякую. Волонтери працюють щодня. Їх підтримує все більше містян, розуміючи, що разом ми сила. Ірада Акімова, Максим Олещенко, спеціально для телеканалу «Д1». Далі продовжуємо випуск інформацію на міжнародній арені. Парламентські вибори у Болгарії визначають шлях країни – зберігати прозахідний вектор чи відкритися для впливу проросійських сил. Про результати голосування розповість наш власний кореспондент Андрій Гайдай. За результатами парламентських виборів Болгарія засвідчила свій подальший проєвропейський курс. Усього в голосуванні взяло участь понад 2,6 мільйона виборців, або трохи менше 39%. 83 тисячі з них обрало варіант «не підтримую нікого». Зараз з нами на зв'язку болгарська журналістка Соня Дмитрова-Мартинюк, яка більше розповість про ситуацію. Тож, вітаю вас, пані Соню, прошу розповісти про ситуацію з виборами. Зокрема, який відсоток проросійські сили там набрали? Що стало причиною вибору варіанту «не підтримую нікого» для значної кількості виборців? Ну і основне, як можуть проросійські сили впливати на безпеку Балканського регіону? Можете говорити. Добрий день, вітаю ваших глядачів. Так, у неділю в Болгарії пройшли дострокові парламентські вибори, сьомі за останні три роки. І одразу підсумую результати виборів. Україна може бути спокійною, бо на парламентських виборах у Болгарії лідирує проєвропейський, проукраїнський блок. Загалом до парламенту пройшло 8 партій, з яких 4 або загалом
приблизно 60% голосів у парламенті мають чітку проєвропейську та проукраїнську орієнтацію. Лише дві партії мають чітко виражені проросійські погляди, і це Возрождене та коаліція Болгарська соціалістична партія об'єднані ліві, які разом мають 21%. Тут трохи зупинюся. Я подивилася, що в Україні неправильно вказує, що це Болгарська соціалістична партія. Насправді вона так поступово зменшується, що на виборах пройшли такою широкою коаліцією. Там десь приблизно 15 партій, тобто це не окрема соціалістична партія, а коаліція сил. Але є і ті, хто як нова партія, яка ледве подолала 4% бар'єр, меч, вона закликає до негайного припинення військової допомоги України та політики повного нейтралітету. Ну, тобто мовно можна вважати, що це проросійська партія, хоча вона себе так не визначає, вона набрала 4-6%. Тому будемо вважати, що Україна може сподіватися на стабільні 60% підтримки, а щодо решти голосів, вони будуть залежати від того, чи домовляться партії про уряд і хто увійде до уряду. Нагадаю, що, наприклад, в квітні 22-го року Болгарії керувала коаліція 4 партій, одна з них була соціалістична партія, але, незважаючи на це, Україна отримала великий пакет військової допомоги, який дозволив ЗСУ, наприклад, витіснити російські війська з Києва і до північних кордонів України. Дякую вам, пані Соня, за таку змістовну інформацію. Результати виборів в Болгарії свідчать про відданість європейській спільноті. Проте значний відсоток підтримки отримали також проросійські сили, які будуть намагатись, звичайно, розхитати ситуацію всередині країни. Це питання стає важливим не тільки для Болгарії, а й для регіональної безпеки на Балканах. У Франції розпочинається опалювальний сезон. У будинках, дитсадках, лікарнях та школах, які приєднані до централізованого теплопостачання, вже теплі батареї. Як опалювальний сезон впливає на витрати французів та й українців, які отримали тут прихисток, розповість наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. Дійсно, у Франції вже розпочинається опалювальний сезон. Я хотів би розповісти про те, які види палива існують у Франції, скільки це буде коштувати людям, які проживають в сільській місцевості і в містах. З приводу сільської місцевості, найбільш популярний, чим вони опалюють, це дрова. Минулого року тут у Франції був ажіотаж справжній. Чи це було пов'язано з тим, що з війною в Україні? Адже проблеми з газопостачанням, закупкою газу були нагальні, і тоді ще держава закликала людей економити, не витрачати багато пального, і тому французи почали масово заготовляти дрова. Значить, що використовують у сільській місцевості? По-перше, це такі собі дизель-генератори, які працюють на солярці і опалюють будинок. Це найбільш дорогостояча така вид опалення, тому що коштує, наприклад, півтонни, це мінімальне те, що ви можете замовити для себе, для будівлі, та що вам привезуть і заправлять цей бак, це буде коштувати вам більше 600 євро. Його може вистачити, ну, в залежності, звичайно, від квадратури, десь на 2 місяці. Тобто в сезон ви не вкладаєтесь. Ще з приводу дрів. Це більш дешевий варіант. Він зараз коштує 100 євро. Приблизно середньому ціна така на один куб минулого року через той же самий ажіотаж. Це було десь 170 євро коштувало. З приводу газу більш складна ситуація. Бо газифікація тут дуже її мало. Використовують блакитне паливо, використовується промислове підприємство. Люди ж, я от дізнавався, у більшості все ж таки це дрова, це мазут оцей, і ще є така установка, такі кулери, які заправляються пілетами. От мішок пілет десь коштує десь приблизно десь 10 євро, і його вистачає на кілька днів. Тобто це теж такий собі варіант. І ще один вид опалення, це, звісно, що це електрика.
Вони встановлюють тут цілі системи обігріву. І що цікаво, що держава допомагає людям, які хочуть модернізувати ці системи. Є цілі програми, які дозволяють зменшити витрати сім'ї і збільшити якість робіт. Тому держава, муніципалітети виділяють певні кошти, певні фірми, які виграли ці тендери, і вони встановлюють ці системи. Новини спорту. Жіноча збірна України з футболу у матчі відповіді першого раунду плей-офф відбору чемпіонату Європи 2025 здобула перемогу над збірною Туреччини із рахунком 2-0. Голами у ворота турецької команди відзначилися Еда Катарас, автогол та Любов Шматко. Обидва м'ячі забиті у першому таймі матчу. За підсумками двох поєдинків збірна України перемогла 3-1 і продовжить боротьбу у наступному раунді, де зустрінеться зі збірною Бельгії. Матчі даної стадії пройдуть 27 листопада та 3 грудня. В Кам'янському відбувся чемпіонат Дніпропетровської області з гандболу серед хлопців 2011 та 2012 років народження. Вихованці з Кам'янської ДЮСШ номер 1 посіли перші місця у двох вікових категоріях. Команди здобули максимальний результат на обласній першості під керівництвом досвідчених тренерів Олега Усенка та Оксани Усенко. На чемпіонаті області змагалися і дівочі команди. Вихованки ДЮСШ номер 1 посіли перше місце серед дівчат 2011 року народження та друге місце серед одноліток 2012 року народження. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 31 жовтня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, можливий дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься від 7 до 14 градусів тепла. Вітер північно-західний до 6 метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також хмарно. Зранку очікується дрібний дощ, далі протягом дня без опадів. Температура повітря від 6 до 14 градусів вище нуля. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах також триматиметься хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря від 8 до 15 градусів із позначкою «плюс». На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну, а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.